Уявіть людину, яку роками шукали тисячі агентів радянських спецслужб. Людину, на яку були спрямовані величезні ресурси однієї з найпотужніших репресивних машин ХХ століття. Людину, за голову якої призначали нагороди, організовували спецоперації і створювали спеціальні групи переслідування. І попри це, вона понад 10 років залишалася невловимою. Він змінював схованки, жив у селах, спускався у Криївки, переходив з одного місця в інше. І весь цей час керував повстанською боротьбою проти цілої імперії. Його намагалися вистежити сотні агентів, його шукали у лісах, його шукали у селах, його шукали серед тисяч людей, але роками вони не могли його знайти. Для радянської влади ця людина стала символом того, що вони не можуть контролювати все. І саме тому його знищення стало справою принципу. 5 березня 1950 року невелике село Білогорща неподалік Львова, ранок, ще темно, навколо одного будинку поступово стягуються озброєні радянські солдати. Вони оточують територію, перекривають всі шляхи відступу, будинок беруть у кільце. Там, всередині, знаходиться людина, за якою полювали роками. Головний командир Української повстанської армії Роман Шухевич. Радянські спецслужби знали, якщо сьогодні він вислизне, може пройти ще дуже і дуже багато років, поки з'явиться новий шанс. Тому операція була максимальною, десятки солдатів, спецгрупи, озброєння, вони чекали одного, щоб цей чоловік здався. Але вони погано знали, з ким мають справу. Роман Шухевич не був людиною, яка обирає полон. Те, що сталося того ранку, назавжди увійшло в історію українського визвольного руху. І сьогодні, у день його загибелі, ми поговоримо про людину, яка стала одним із символів боротьби за незалежність України. Про людину, яку намагалися стерти з історії, про людину, яку десятиліттями демонізувала радянська пропаганда. І водночас про людину, яку тисячі українців вважали своїм командиром. Хто він був насправді? Ким був Роман Шухевич поза міфами, пропагандою і політичними ярликами? Як він став головним командиром УПА, як йому вдалося роками керувати підпільною боротьбою проти Радянського Союзу? І чому навіть після смерті його ім'я залишалося небезпечним для радянської системи? Сьогодні ми розберемо цю історію крок за кроком, без прикрас, але й без радянських міфів. Тому що історія Романа Шухевича – це не просто історія однієї людини, це історія покоління, яке вирішило, що Україна повинна бути незалежною. І що за це варто боротися? Навіть тоді, коли шансів на перемогу майже немає. Але перш ніж ми перейдемо до цієї історії, у мене до вас є невелике прохання. Якщо вам цікаві такі відео, де ми розбираємо справжню історію України, підтримайте канал, поставте лайк цьому відео. Це справді важливо для того, щоб алгоритм YouTube міг краще просувати дане відео. Лайки, коли ви ставите вподобайки, це покращує алгоритм. Для того, щоб показувати український історичний контент більшій і більшій кількості людей. І якщо ви ще досі не підписані, обов'язково підпишіться на цей канал. Тут ми говоримо про історію чесно, без радянських штампів і без радянської пропаганди і сучасної російської. А тепер давайте повернемося назад у часі. Щоб зрозуміти, ким був Роман Шухевич, нам потрібно почати з самого початку, з його дитинства. Тому що історія цієї людини почалася задовго до того ранку в Білогорщі. Вона почалася у Львові на початку ХХ століття, у місті, яке тоді було одним із центрів українського життя в Галичині. Саме там у 1907 році народився хлопець, який через кілька десятиліть стане одним із найвідоміших командирів українського визвольного руху. Роман Шухевич народився 30 червня 1907 року у Львові. На той момент місто входило до складу Австро-Угорської імперії. Львів був великим культурним центром, де перетиналися різні народи, мови і загалом ідеї. Але для українців це було ще й особливе місце. Саме тут формувалася нова українська інтелігенція. Саме тут зростало покоління людей, які мріяли про власну незалежну і єдину державу. Роман Шухевич народився у родині, де українська культура і національна свідомість були природною частиною життя.
Його батько Йосип Шухевич був суддею. Це була людина з принципами, яка користувалася повагою у тогочасному суспільстві. Мати Євгенія Шухевич походила з родини священиків. У родині багато говорили про освіту, культуру і українську історію, а ще про відповідальність перед своїм власним народом. Але дитинство Романа не було лише спокійним життям у родині інтелігентів. Він ріс у дуже бурхливий історичний час. Коли Роману було всього 7 років, почалася Перша світова війна. Європа занурилася у масштабний конфлікт. І Галичина опинилася прямо на лінії фронту. Через кілька років після війни почалася ще одна боротьба – українсько-польська війна за тогочасний Львів. У 1918 році українці проголосили Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Але ця держава проіснувала недовго. Після війни Галичина опинилася під владою Польщі. Для дуже багатьох українців це стало дуже відчутним болісним ударом. Надії на власну державу знову зникли. І саме в такій атмосфері виростав молодий Роман. Його покоління з самого дитинства бачило, як легко можуть зникати держави і як складно їх відновлювати. У школі Шухевич навчався дуже добре, але він ніколи не був лише, так би мовити, тихим відмінником. Він був активним, енергійним, дуже дисциплінованим, і його друзі згадували, що він мав особливу рису характеру. Якщо він ставив перед собою якусь певну мету, то йшов до неї дуже і дуже вперто. Водночас він був надзвичайно різносторонньою людиною. Наприклад, мало хто знає, що Шухевич мав серйозний музичний талант, він чудово грав на фортепіано і навіть розглядав можливість професійної музичної кар'єри, але музика була лише однією з його пристрастей. Ще однією важливою частиною його життя був спорт. Шухевич дуже активно займався плаванням, брав участь у різних різноманітних змаганнях і навіть став чемпіоном Галичини з плавання. Крім того, він займався легкою атлетикою, катався на лижах і дуже багато подорожував, наскільки це було можливо в цей час. Його сучасники часто говорили, що він поєднував дві дуже різні якості – інтелектуальність і фізичну витривалість. Це поєднання пізніше дуже і дуже допоможе йому у його, власне, підпільній боротьбі. Але найважливішим середовищем, яке вплинуло на формування його характеру, була молодіжна організація «Пласт». Саме там дуже багато молодих українців того часу навчалися дисципліни, самоорганізації і відповідальності. У «Пласті» молодь вчили не лише туризму чи спорту, їх вчили бути лідерами. Їх вчили думати про майбутнє України, і саме там формувалося покоління, яке пізніше стане ядром українського визвольного руху. Роман Шухевич швидко став одним з найактивніших пластунів. Його знали як людину, яка вміє брати на себе відповідальність, і як людину, яка не боїться складних рішень, і як людину, якій можна довіряти. Після школи Шухевич вступає до Львівської політехніки, він обирає інженерну спеціальність. Здавалося, перед ним відкривалася цілком звичайна кар'єра. Освіта, робота, спокійне життя. Але історія готувала його для зовсім інших задач і сформувала для нього зовсім інший шлях. У той час, коли Шухевич навчався в університеті, політична ситуація в Галичині ставала дедалі і дедалі напруженішою. Польська влада проводила політику обмеження українських прав і свобод українців. Українські організації дуже часто почали забороняти, активістів переслідувати. Дуже багато молодих українців почали приходити до висновку, що мирними методами змінити ситуацію буде дуже складно. Саме тоді починає формуватися новий підпільний рух. Рух, який ставив перед собою чітку мету – відновлення незалежної української держави. І цей рух дуже швидко привернув увагу молодого Романа Шухевича. Він бачив, що його покоління стоїть перед вибором, можна було спробувати пристосуватися до нових умов, побудувати кар'єру, жити звичайним життям. А можна було піти іншим шляхом боротьби. І саме цей вибір Роман Шухевич зробив у дуже молодому віці. Вибір, який визначить усе його подальше життя. Вибір, який зрештою приведе його до підпільної боротьби, до конспірації, до війни. І до тієї самої події, з якої ми розпочинали дане відео.
Але перед тим, як Шухевич стане головним командиром УПА, перед тим, як він опиниться у центрі однієї з найбільших партизанських воєн у Європі, він зробить ще один крок. Крок, який змінить його життя назавжди. Він вступить до організації, яка стане головною силою українського підпілля. Догадалась, яка організація? До Організації українських націоналістів, до ОУН. І саме з цього моменту починається зовсім інша глава його життя. До речі, напишіть у коментарях, чи знали ви, що Роман Шухевич був не тільки військовим командиром, а й талановитим музикантом і спортсменом. Цікаво буде почитати ваші відповіді, а ми тим часом рухаємося далі, бо саме зараз історія Шухевича стає значно більш драматичнішою. Початок 1930-х років для українців у Галичині це був складний і суперечливий час. Після поразки українських визвольних змагань 1917-1921 року українську державність знову почали виключати з політичної карти Європи. До речі, на нашому каналі є багато відео про цей період гетьманат Скоропадського, УНР. Після цього відео можете переглянути на каналі і більше, скажімо так, ознайомитися з визвольними змаганнями початку ХХ століття. Галичина перебуває під владою Польщі, і хоча українці становили значну частину населення регіону, їхні політичні можливості були дуже обмежені. Багато українських організацій закривали, українські школи поступово скорочували, активістів переслідували, і саме в такій атмосфері зростало покоління молодих людей, яке дедалі частіше ставило собі питання: а як діяти нам далі? Чи можна мирними методами досягти незалежної України? Чи потрібна більш радикальна боротьба? Саме в цей період формується одна з найвідоміших підпільних організацій українського визвольного руху – Організація українських націоналістів ОУН. Вона виникла у 1929 році і дуже швидко почала створювати широку мережу підпілля. Основна ідея організації була чіткою – створення незалежної української держави. І для досягнення цієї мети організація була готова використовувати різні методи – від пропаганди до підпільної боротьби. Саме в цей час Роман Шухевич приймає одне з найважливіших рішень у своєму житті – він вступає до ОУН. На той момент йому було трохи більше 20 років. Але вже тоді він швидко проявив себе як людина з великими організаторськими здібностями. Його товариші згадували, що Шухевич відрізнявся кількома важливими рисами. По-перше, дисципліною. Він завжди виконував завдання максимально точно. По-друге, холодним розумом. Навіть у найскладніших ситуаціях він не втрачав самоконтроль. І по-третє, вмінням організовувати людей. Саме ці якості зробили його одним з найефективніших членів підпілля. У той час діяльність ОУН у Галичині була дуже ризикованою. Польська поліція активно боролася з підпільними організаціями. Будь-яка підозра могла закінчитися арештом. Але попри це, підпільна мережа поступово розширювалася. Шухевич бере участь у різних підпільних організаціях і взагалі плануванні операцій для організацій. Його роль полягала не лише у виконанні певних завдань, він також займався організаційною роботою. Координацією, зв'язком між різними групами, підготовкою нових членів і дуже швидко стає одним з найпомітніших діячів у складі ОУН. Але чим активнішою ставала діяльність підпілля, тим активніше діяла польська поліція. На початку 1930-х років польська влада почала масштабувати свою кампанію з боротьби з українським націоналістичним рухом. Арешти стали масовими, багатьох активістів затримували. І врешті-решт ця хвиля репресій торкнулася і, власне, самого Романа Шухевича. У 1934 році польська поліція його заарештовує. Разом з іншими членами українського підпілля його звинувачують у причетності до діяльності націоналістичної організації. Після арешту Шухевич його відправляють до одного з найвідоміших місць утримання політичних противників польської влади. До табору Береза-Картузька. Це був спеціальний табір, створений польською владою для ізоляції політичних активістів. Фактично, це був концтабір.
Там отримали людей без нормального суду, умови були дуже важкими. Ув'язаних змушували виконувати виснажливу фізичну роботу, тобто їх використовували для, так би мовити, візьмемо в лапки, рабської праці, але десь, напевно, це так і виглядало. За найменші порушення могли карати побиттям, приниження і жорстокість були частиною щоденного життя для того, щоб зламати силу волі будь-якої людини. Для багатьох людей перебування у цьому таборі ставало серйозним психологічним ударом. Але для Шухевича цей період став ще одним випробуванням в його житті. Випробуванням, яке його зміцнило і зміцнило лише його переконання. Його сучасники згадували, що навіть у таборі він залишався спокійним і дуже зібраним. Він підтримував інших ув'язаних, допомагав їм не втрачати віру і намагався зберігати дисципліну. Після кількох років ув'язнення Шухевич виходить на свободу. Але ситуація у Європі вже стрімко змінюється. Континент наближається до нової великої масштабної війни, на противагу Першій світовій війні. Наприкінці 1930-х стає очевидно, ще один масштабний конфлікт є майже неминучим. Німеччина набирала силу, Радянський Союз розширював свій вплив. Європа поступово рухається до Другої світової війни. Для українського визвольного руху це створювало нову складну реальність. З одного боку нові загрози, з іншого боку нові можливості. Багато діячів ОУН почали думати про те, як використати майбутню війну для відновлення української держави. І саме в цей момент життя Роман Шухевич входить у свою нову фазу. Фазу, яка пов'язана з подіями Другої світової війни, подіями, які змінять не лише долю Європи, а й долю, власне, самого Шухевича. Бо зовсім скоро він стане частиною військового формування, яке відіграє важливу роль у подіях 1941 року. Формування, яке увійде в історію під назвою «Батальйон Нахтігаль». І саме про цей період його життя ми з вами поговоримо далі. До речі, напишіть в коментарях, чи знали ви про існування табору Береза Картузька. Це дуже важлива, але маловідома сторінка історії, зокрема, життя Шухевича. І мені буде також дуже цікаво дізнатися вашу думку, а ми рухаємося далі. Бо попереду один із найскладніших і найбільш суперечливих періодів життя Романа Шухевича. Наприкінці 1930-х років Європа швидко наближалася до нової великої масштабної війни. Політична карта континенту змінювалася буквально на очах. У 1939 році почалася Друга світова війна в вересні, як ми всі з вами знаємо. І для України це означало новий етап трагедій і випробувань. У вересні 1939 року Німеччина напала на Польщу. Через кілька тижнів зі Сходу у війну вступив Радянський Союз. Цьому передував пакт Молотова-Ріббентропа, який був заключений в кінці серпня, власне, 1939 року, де, власне кажучи, Німеччина і Радянський Союз домовилися про взаємний поділ Польщі. Але, скажімо так, Радянський Союз і, зокрема, Сталін, він трошечки перехитрив Гітлера, бо Гітлер перший напав на Польщу, а власне, Радянський Союз зробив таку витримку в тих декілька тижнів, і вийшло так для світу, як потім це розганяла радянська пропаганда, що вони вступили в Польщу не захоплювати, завойовувати якісь території, а вони навпаки звільняли етнічні українські землі, які знаходились на заході Польщі, і, власне кажучи, в захист поляків. А узурпатором і, скажімо так, агресором вийшов суто Гітлер. Це так маленька ремарка, щоб ви розуміли тогочасний період. Польська держава перестала існувати, а територія Західної України опинилася під контролем СРСР. Для багатьох українців це стало великим шоком. Радянська влада почала швидко встановлювати свою систему. Націоналізували підприємства, закривали організації, почалися масові арешти, тисячі і тисячі людей депортували до Сибіру. Дуже багато діячів українського руху опинилися у в'язницях НКВС. Але вже через 2 роки ситуація знову різко змінилася. 22 червня 1941 року Німеччина напала на Радянський Союз.
Знаєте, який такий ось це поворот. Ось, бо, власне, оцей пакт теж передував те, що Німеччина з Радянським Союзом підписала пакт про ненапад, і відповідність Гітлер тут же, так зробив таку малесеньку ответочку Сталіну, і відповідності спрацював теж на випередження, бо Сталін, Радянський Союз також планував напасти на Німеччину, але німці тут їх перехитрили, хоча вони були мало готові до протистояння з Радянським Союзом, але ставку вони зробили на бліцкриг, тобто, що вони швидко зможуть захопити всі важливі стратегічні території і об'єкти Радянського Союзу, зокрема там дійти до Кавказу, до нафти, Азербайджану, газу і так далі, взяти Москву, і таким чином Радянський Союз би капітулював, бо всі найбільш на той час дієздатні, такі найбільш економічні важливі регіони, це була західна частина Радянського Союзу, і таким чином вони б завоювали Союз просто би капітулював. І саме в цей момент український націоналістичний рух спробував використати ситуацію для відновлення української державності. Деякі діячі ОУН вважали, що конфлікт між Німеччиною і СРСР може створити шанс для проголошення незалежної України. У цьому контексті з'являються два українські батальйони, сформовані за підтримки німецьких військових структур. Одна з них – це батальйон Нахтігаль. Саме в цьому батальйоні Роман Шухевич стає одним із командирів. Батальйон складався переважно з українців, пов'язаних з ОУН. Багато з них сподівалися, що майбутня війна відкриє можливість для створення української держави. Тут дуже важливо, напевно, згадати і зробити таку певну ремарку, що ОУН, вона не співпрацювала з гестапо, з нацистами і так далі. Тобто вони просто вирішили використати цю ситуацію, яку склалася воєнний напад Німеччини на Радянського Союзу. Тобто німці тоді дуже активно рухалися через всю Україну, наступали на Москву і на схід Радянського Союзу. Тому закономірно було, що ОУН вирішила, так би мовити, співпрацювати з німцями, ось, щоб вони могли відновити українську незалежність. Тут вони, до речі, зробили помилку, як і колись до них там буквально за 20 років до цього робив Скоропадський. Скоропадський тоді також зробив ставку на німців. Йому вони трошечки більше допомогли, але нічим це також не закінчилося добре. В даному випадку з ОУН і з Гітлером, він не вбачав тоді незалежної самостійної України, тобто він вбачав це просто як ще один структурний підрозділ великої нацистської імперії тогочасної, і тому тут, так би мовити, шансів на те, що німці могли би принести незалежність України, вона була фатальною помилкою для ОУН. І чому я зараз за це наголошую проговорю? Бо в подальшому, і навіть по сьогоднішній день, Росія і весь Радянський Союз всю свою історію використовував це для своєї пропаганди, що, мовляв, українці, зокрема ОУН і потім УПА, вони співпрацювали з нацистами. Тобто вони перерівнювали в своїй пропаганді ОУН і УПА до нацистів. Хоча це і близько так не було, вони воювали за відновлення незалежності України, і вони просто ворог мого ворога, він мій союзник. Тобто німці тоді не були для України ворогами до 41-го року, були вороги, це, власне, Польща і Радянський Союз. Повертаємося до, власне кажучи, Романа Шухевича. У червні 1941 року батальйон Нахтігаль разом з німецькими військами рухається на схід. І 30 червня 1941 року вони входять до Львова. Це був один з найважливіших моментів у тогочасній історії українського руху. Саме цього дня у Львові було проголошено акт відновлення української держави. Документ зачитував діяч ОУН Ярослав Стецько. У ньому проголошувалося відновлення української державності після десятиліть бездержавності. Багато українців сприйняли цю подію як початок нового етапу історії. Здавалося, що мрія про незалежність може нарешті здійснитися. Але дуже швидко стало зрозуміло, що ситуація значно складніша. Нацистська Німеччина не планувала створювати незалежну Україну. Її плани щодо Східної Європи були зовсім іншими. Вже буквально через кілька тижнів після проголошення акту відновлення державності
німецька влада почала діяти. Багатьох діячів ОУН було заарештовано. Серед них, зокрема, був Степан Бандера і Ярослав Стецько, який, власне, цей акт проголошував. Німецька адміністрація швидко дала зрозуміти, самостійна українська держава не входить до їхніх планів. Для українського руху це стало дуже вагомим, і, на жаль, серйозним ударом. Ілюзії про співпрацю з Німеччиною почали руйнуватися. Ситуація ставала дедалі складнішою. Вже незабаром стало очевидно, що український визвольний рух опиняється між двома тоталітарними режимами. Зі заходу це є нацистська Німеччина, зі сходу це є великий і величезний, на жаль, глибий Радянський Союз. І обидві ці сили не були зацікавлені у незалежній Україні. Саме в цей період Роман Шухевич робить ще один важливий крок у своєму житті. Він поступово переходить до підпільної діяльності, яка згодом стане основою для нової повстанської армії. Український рух починає готуватися до боротьби, яка може тривати роками. Боротьби без власної держави, без регулярної армії, без підтримки великих союзників. Але з однією єдиною і дуже сильною потужною ідеєю, яка вже пустила глибоке коріння. І саме ця ідея стане основою для створення нової могутньої сили. Сили, яка увійде в історію під назвою Українська повстанська армія. І саме Роман Шухевич стане людиною, яка очолить цю боротьбу. Людиною, яка згодом отримає псевдонім Тарас Чупринка, але шлях до цього ще весь попереду. Бо створення УПА і повстанська війна – це одна з найскладніших сторінок української історії. І саме про цей період ми з вами поговоримо далі. До речі, напишіть у коментарях, чи знали ви, що акт відновлення української держави був проголошений саме у Львові 30 червня 1941 року. Це одна з ключових подій того періоду, і мені буде дуже цікаво почитати ваші думки про цей момент історії. Велике прохання, тут теж зроблю ремарку, старайтеся, навіть якщо ви російськомовна людина, навіть якщо ви каряво, косо, криво знаєте українську, але писати, коментувати українською. Чесно, в мене вже дуже довгий період часу, я дойду до того, що в мене на каналі, в коментарях буде зобов'язання писати тільки українською, точно в ніякому разі не російською. В даному відео я точно буду видаляти коментарі ворожою мовою, тому використовуйте перекладач з помилками, з суржиком, але українською, будь ласка, коментуйте дане відео. А ми з вами рухаємося далі. Бо саме тепер починається період, який зробив Романа Шухевича одним із найвідоміших командирів українського визвольного руху. Після подій 1941 року стало остаточно зрозуміло. Український визвольний рух опинився між двома тоталітарними системами. З одного боку нацистська Німеччина, з іншого Радянський Союз. І обидві ці системи не мали жодного наміру дозволити існування незалежної України. По факту, що одним це було невигідно, що другим це було просто не потрібно, і частково теж невигідно. Хоча, якщо б німці тоді підтримали ідею створення незалежної України, як би це не було, не звучало, але пофантазуємо, що тогочасна незалежна Україна з армією, яка би базувалася на УПА і на ідеології ОУН, можна би було зробити дуже сильно проукраїнську Україну, і вона могла би бути дуже сильним щитом проти Радянського Союзу, проти НКВС і всього цього. Ось тому, якби це було, то, можливо, історія, неможливо, я думаю, точно історія могла би зовсім по-інакшому розвиватися, але історія не терпить можливо, було би, так далі, це такі суто, як то кажеться, думки вголос. У таких умовах український рух починає формувати власні збройні структури. Їхня мета була дуже проста, але водночас надзвичайно складною. Створити силу, яка могла б захищати українське населення і продовжувати боротьбу за незалежність. Саме так починає формуватися Українська повстанська армія УПА. Перші загони виникали у лісах Волині та Полісся. Це були невеликі мобільні підрозділи. Їхня головна перевага – це була швидкість, мобільність і знання місцевості, знання лісів, Волині, Полісся, всіх цих територій. Часом ці загони почали об'єднуватися у більші структури, формувалися командування, підрозділи, розвідка та зв'язок. Поступово повстанський рух перетворювався на справжню партизанську армію. У 1943 році в житті Романа Шухевича відбувається важливий поворот. Він стає головним командиром Української повстанської армії.
Відтоді він використовує псевдонім Тарас Чупринка. Псевдоніми були необхідною частиною підпільної боротьби. Вони допомагали зберігати конспірацію і ускладнювали роботу спецслужб. Але з часом ім'я Тарас Чупринка стало вже дуже відомим і союзникам, і ворогам, тому його використовувати ставало все більше небезпечно. Під керівництвом Шухевича УПА починає швидко розвиватися. Він приділяв особливу увагу організації і дисципліні. Було створено чітку структуру командування. Армію, по-перше, поділили на військові округи, створили систему підготовки командирів, організували медичну службу, розвідку і підпільну адміністрацію. Для повстанського руху це було життєво необхідно, адже УПА діяла у дуже складних умовах. Вони не мали власної держави, вони не мали регулярного постачання, не мали стабільної підтримки ззовні. Тобто, скажімо так, поверну вас трошечки до більш сучасного нашого екскурсу. От уявіть цю ситуацію. Я, можливо, впевнений, можливо, не впевнений, що це відео будуть переглядати точно військові, або діючі, або колишні військові, або зараз, можливо, десь на фронті вам попадеться ці відео. Тобто, уявіть цю ситуацію, що, ваше все забезпечення потрібно здійснювати повністю за власний рахунок. Тобто, відкинемо зараз там, моменти, які є в будь-якій державі в період війни і так далі, там відкинемо волонтерство, якого тоді, воно було, але в зовсім інакших масштабах і формах, але все абсолютно. Тобто, починаючи там від рушниці, боєприпасів, ліків, різних медикаментів, харчування, провізії, де вам переночувати, що вдягнутися і так далі, це все вам би постійно, самостійно потрібно було здійснювати. УПА це робило. В сучасних умовах, це, напевно, було б просто unreal, це було б нереалістично в таких умовах діяти, в яких діяло буквально 70 років назад УПА. Фактично, повстанці були змушені створювати всю систему боротьби абсолютно з нуля, і при цьому постійно перебували під загрозою знищення. УПА діяла у лісах, селах, горах, використовувала тактику партизанської війни. Повстанці нападали на військові гарнізони, знищували каральні підрозділи і проводили диверсії. Але головною їхньою метою було не лише ведення бойових дій. Не менш важливою була підтримка місцевого населення. Саме завдяки підтримці людей повстанці могли триматися роками. Селяни допомагали продуктами, допомагали з інформацією, допомагали переховувати і загалом приховувати бійців. Без цієї підтримки повстанська боротьба була просто неможливою. І саме тому радянські спецслужби згодом намагалися знищити не лише саму УПА. Вони намагалися зламати всю систему підтримки, але у 1943-1944 роках боротьба лише набирала своїх обертів. УПА діяла проти різних сил. Повстанці вступали у сутички з німецькими підрозділами, а після повернення радянської влади головним противником став Радянський Союз. Саме тоді починається один з найважливіших періодів у житті Шухевича. Радянська влада розглядала УПА як дуже серйозну загрозу, і для боротьби з повстанцями було залучено колосальні ресурси. Тисячі солдатів, спеціальні підрозділи НКВС, агентурні мережі, почалися масштабні каральні операції. Ліси просічували, села блокували, шукали криївки. Але попри все це, УПА продовжила чинити опір. І значною мірою це була заслуга її командира. Роман Шухевич був не лише військовим лідером, він був колосальним стратегом. Він розумів, що повстанська війна не може виглядати так само, як війна регулярних армій. Тому основою боротьби стала мобільність. Тобто його основна задача була максимально зробити повстанців і всю тогочасну армію УПА максимально мобільні. Невеликі підрозділи, швидкі атаки, раптові удари і швидкий відхід. Це дозволяло повстанцям роками зберігати боєздатність навіть у дуже складних умовах. Водночас Шухевич розумів, що боротьба буде довгою. Він не розраховував на швидку перемогу. Багато документів того часу показує, що керівництво УПА розглядало свою боротьбу як частину ширшого процесу.
Вони сподівалися, що після завершення Другої світової війни у світі може початися нове протистояння між Заходом і Радянським Союзом. І в цьому конфлікті українське питання знову може піднятися. Саме тому боротьба повинна була тривати, навіть якщо це означало роки і роки підпілля. Роки небезпеки, роки життя на межі. І саме такий спосіб життя поступово стає реальністю для самого Шухевича. З середини 1940-х років він фактично повністю переходить у підпілля. Він змінює схованки, використовує конспіративні квартири, спілкується з підлеглими через складну систему зв'язку. Його життя перетворюється на постійну гру з радянськими спецслужбами. Гру, у якій помилка могла коштувати життя. Але попри всі ризики, він продовжує керувати повстанським рухом. І саме тому радянські спецслужби роблять все можливе, щоб знайти його. Для них знищення Шухевича стає однією з головних цілей, бо вони розуміли, поки живий командир, рух буде продовжуватися. І саме тому полювання на нього триватиме роками. Роками, які перетворять його життя на постійне перебування у підпіллі. І саме про цей період життя у Кригівках, конспірації і безперервному переслідуванні ми поговоримо далі. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи могла українська повстанська армія довго протистояти такій великій державі, як Радянський Союз? Дуже цікаво почитати ваші думки, а ми рухаємося далі, бо тепер починається найнебезпечніший період, без перебільшень, найнебезпечніший період у житті Романа Шухевича, період, коли за ним починає полювати одна з найпотужніших спецслужб світу – НКВС. Після завершення Другої світової війни більшість Європи почала повертатися до мирних часів і мирного життя. Але для Західної України війна фактично не закінчилася. У 1944 році радянська влада знову встановила контроль над регіоном. І майже одразу почалася масштабна кампанія знищення українського підпілля. Для Москви УПА була серйозною проблемою. Це був організований рух опору, рух, який мав власне командування, структуру і підтримку серед частини населення. І саме тому боротьба проти нього стала одним із головних завдань радянських спецслужб. Проти повстанців діяли тисячі солдатів, спеціальні підрозділи НКВС, агентурні мережі, оперативні групи. У селах проводили облави. Ліси просічували, шукали Криївки. Але навіть у таких умовах українське підпілля продовжувало діяти. І ключову роль у цьому відіграв його головний командир Роман Шухевич. З середини 1940-х років його життя повністю змінюється. Він більше не може жити відкрито, він переходить у повну конспірацію. Його дні проходять у постійному русі. Сьогодні одна схованка, через кілька днів інша. Іноді він живе у лісових Криївках. Іноді у спеціально підготовлених підземних схованках. Іноді у будинках людей, які підтримували підпілля. Такі підземні схованки називали Криївками. Вони були складною інженерною системою. Криївки будували під будинками, у лісах або на схилах пагорбів. У них могли бути вентиляційні отвори, замасковані входи, іноді навіть кілька виходів на випадок небезпеки. У деяких Криївках люди могли жити місяцями. Це була справжня підземна мережа опору. Але навіть найкраща Криївка не гарантувала безпеки. Радянські спецслужби постійно вдосконалювали свої методи пошуку, використовували агентів, вербували інформаторів, впроваджували своїх людей у підпільні структури, і особливо вони намагалися знайти одну людину – Романа Шухевича. Для НКВС він був головною ціллю. Його знищення могло стати серйозним ударом по всьому повстанському руху. Тому полювання на нього тривало безперервно роками. Радянські спецслужби створювали спеціальні оперативні групи, аналізували інформацію, перевіряли десятки підозрілих місць, але Шухевич постійно змінював місце свого перебування. Він дуже рідко затримувався в одному місці довше, ніж на кілька днів. Його пересування були добре продумані. Система зв'язку була складною, інформація передавалася через кур'єрів. Часто навіть його найближчі соратники не знали точного місця перебування командира.
це було його, це робило його власне розшук ще складнішим, бо на випадок того, що якби там НКВС захопило будь-якого рядового там упівця, чи можливо когось там з наближених до Шухевича, його би елементарно могли просто видати, бо ніхто не знав точного там моменті, де він перебуває, або де він буде там завтра, післязавтра, через тиждень і так далі, і так далі. І попри величезні ресурси, радянські спецслужби довгий час не могли його знайти. Але з кожним роком ситуація ставала все важчою. Чому? Радянська влада поступово посилювала контроль над регіоном. Багато підпільних мереж було розкрито, частину повстанців заарештували, частину просто знищили, частина змушена була емігрувати за кордон. Боротьба ставала дедалі складнішою, і все ж підпілля продовжувало своє існування. А Шухевич продовжував керувати ним. Його життя перетворилося на постійну боротьбу за своє виживання. Кожен день міг стати останнім. Кожна зустріч могла бути пасткою, кожен новий притулок міг бути викритий. Але попри все це він залишився у своїй боротьбі. І саме тому радянська влада не могла просто залишити його у спокої. Для них це стало питанням престижу, питанням принципу. Одна з найпотужніших спецслужб світу роками не могла знайти одну єдину людину. І саме тому операції з пошуку Шухевича лише посилювалися. Збиралася нова інформація, проводилися нові операції, агентурна мережа постійно розширювалася. І зрештою, одна з цих операцій приведе радянські спецслужби до місця, де переховувався головний командир УПА. Це станеться у березні 1950 року у невеликому селі неподалік Львова. Селі, яке називається Білогорща. І саме там відбудеться подія, яка завершить життя Романа Шухевича, але водночас зробить його ім'я частиною нашої історії. До речі, якщо вам цікаві такі детальні історії українського визвольного руху, підтримайте це відео лайком. Це справді допомагає каналу нашому розвиватися. І якщо ви ще не підписані, підпишіться обов'язково на контури історії. Бо попереду ще дуже і дуже багато важливих і маловідомих сторінок нашої історії. А ми переходимо до фінальної частини цієї історії, до останнього бою Романа Шухевича. На початку 1950 року радянські спецслужби були впевнені, повстанський рух на Західній Україні вже значно ослаблений. Багато підпільних структур було знищено, частину керівників заарештували, і все ж залишалася одна людина, яка продовжувала бути символом цього руху – головний командир УПА Роман Шухевич. Для радянської влади його ліквідація була просто питанням принципу. Операції з пошуку тривали роками, і зрештою радянські спецслужби отримали інформацію, яка могла виявитися вирішальною. Агентурні джерела повідомили про можливе місце перебування Шухевича – село Білогорща, неподалік Львова. Невелике поселення, яке на той момент знаходилося на околиці міста. Саме там, у будинку місцевої жительки, Шухевич тимчасово переховувався. І радянські спецслужби вирішили діяти блискавично швидко. 5 березня 1950 року ранок до Білогорщі починають стягуватися підрозділи МДБ – Радянської державної безпеки. Операція була добре спланована, село оточують, перекривають дороги. До будинку, де перебував Шухевич, підтягують озброєних солдатів. Їх було кілька десятків. Вони розуміли, що мають справу з людиною, яка роками уникала арешту. І тому діяли максимально обережно. Будинок поступово беруть у кільце, підходи блокують, втекти майже неможливо. У цей момент всередині будинку перебував, власне, сам Роман Шухевич. За різними свідченнями, радянські солдати запропонували йому здатися, але відповідь була передбаченою. Шухевич відмовився. Він прекрасно розумів, що для нього, як для командувача УПА, означав радянський полон. Для нього це було неприйнятно. Почалася перестрілка. Точні деталі бою досі залишаються предметом дискусій серед істориків. Але відомо, що Шухевич відкрив вогонь по радянських солдатах. Бій був коротким, але напруженим. У якийсь момент Шухевич намагався вирватися з будинку. І саме під час цього прориву він отримав смертельне поранення. Так завершилося життя людини, яка понад 10 років була одним із символів українського визвольного руху. Роману Шухевичу було лише 42 роки.
Але навіть після його смерті радянська влада не хотіла робити з цього публічну історію. Його тіло було таємно вивезене, місце поховання його не повідомили. За деякими даними, тіло просто знищили. За іншими, поховали у невідомому місці. До сьогодні точне місце поховання Романа Шухевича залишається, на жаль, невідомим. Це було зроблено свідомо, щоб він не був мучеником, не був бастіоном цього визвольного руху для, власне кажучи, українців. Радянська влада боялася, що могила може стати місцем пам'яті для українського руху. Але навіть без могили його ім'я продовжувало жити і працювати на історичну пам'ять України. Попри всі спроби, радянська пропаганда дискредитувати його, для багатьох українців він залишився символом боротьби, людиною, яка зробила свій вибір і залишилася вірною цьому вибору до кінця. Його життя було коротким, але дуже насиченим. Від юного пластуна у Львові до головного командира повстанської армії, від студента Львівської політехніки до людини, за якою роками полювали спецслужби. І навіть після його смерті боротьба не зникла одразу. Окремі підрозділи підпілля продовжували діяти ще кілька років, а пам'ять про цих людей залишилася. І сьогодні, коли ми говоримо про історію українського визвольного руху, ім'я Романа Шухевича залишається однією з ключових постатей. Людиною, чия доля тісно пов'язана з однією з найскладніших сторінок історії України. Але історія Шухевича – це не лише історія однієї людини, це історія покоління. Покоління, яке виросло без власної держави, покоління, яке пройшло через війни, репресії і підпілля, і покоління, яке вирішило, що боротьба за незалежність варта будь-яких ризиків. І саме тому ім'я Романа Шухевича досі викликає так багато дискусій, бо його історія – це історія складного і драматичного періоду нашого минулого. Історія Романа Шухевича – це історія людини, яка зробила дуже складний вибір. Вибір, який визначив усе його життя. Він міг залишитися простим інженером, міг займатися музикою, міг будувати кар'єру, жити спокійним життям і не ризикувати власною долею. Але замість цього він обрав зовсім протилежний шлях – шлях боротьби, і цей шлях був далеко непростим. Він означав роки підпілля, постійний ризик, життя у Криївках, відсутність нормального дому, постійне переслідування і водночас відповідальність за тисячі й тисячі людей, які брали участь у визвольних змаганнях і загалом самому повстанському русі. Роман Шухевич став одним із тих людей, які у 20 столітті намагалися відновити українську державність. І робили це в умовах, коли Україна опинилася між двома тоталітарними режимами – між нацистською Німеччиною і радянським Совком. Обидві ці системи не допускали існування незалежної України. І саме тому боротьба українського визвольного руху була настільки складною і настільки важливою. Історики досі дискутують про багато подій того періоду. Це нормальний процес, бо історія ніколи не буває простою. Вона завжди складається з різних точок зору, з різних інтерпретацій і різних оцінок. Але одна річ залишається очевидною. Роман Шухевич був людиною, яка присвятила все своє життя ідеї незалежної України. І ця ідея пережила і його, і радянську систему, яка намагалася її знищити. Радянського Союзу вже давно нема, Україна існує по сьогоднішній день. Коли Радянський Союз розпався у 1991 році, Україна нарешті відновила свою незалежність. Те, про що мріяло не одне покоління українців, те, за що боролися люди у різні історичні епохи. І саме серед цих людей був і Роман Шухевич. Його життя завершилося у 1950 році, але його історія залишилася частиною великого процесу боротьби за українську державність. І саме тому сьогодні, через десятиліття після цих подій, його ім'я продовжує звучати у дискусіях про історію України. Бо постаті такого великого колосального масштабу завжди залишають слід, і не лише слід в архівах чи просто там на сторінках підручників історії, а у пам'яті людей. І коли ми говоримо про історію ХХ століття, ми завжди повинні пам'ятати, що за кожною великою подією стоять окремі постаті. З їхніми рішеннями, з їхніми сумнівами, з їхньою боротьбою і з їхніми жертвами. Саме тому такою людиною був Роман Шухевич.
Якщо вам було цікаве це відео і ви хочете більше таких історій бачити від мене на цьому каналі, підтримайте канал Контури історії. Поставте лайк цьому відео, напишіть у коментарях свою думку, як ви оцінюєте роль Романа Шухевича у нашій історії. Цікаво буде почитати ваші відповіді і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео про історію України. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу і допомогти створювати більше таких відео, посилання на донат буде в описі, і тут у вас будуть актуальні для цього QR-коди і реквізити. Ваша підтримка допомагає розвивати український історичний контент і робити нові відео ще більш і більш масштабними випуск за випуском. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео на контурах історії. Бережіть себе.